У Приютівському парку на узбережжі Войнівського водосховища провели церемонію «Гордість громади 2022». Тут не стали зраджувати щорічні традиції і відзначили найталановитіших та найактивніших юних жителів. Я хочу, щоб таких, як ви, було значно більше. Чому це важливо? Це важливо, тому що у України має бути гідне майбутнє, де будуть розумні люди, де будуть працювати на благо України. І своїм розумом, який ми сьогодні отримуємо під час навчання, будуть прославляти нашу Україну. Ви – це майбутнє нашої країни. Вам її розбудовувати, вам її відновлювати. І для цього потрібно міцне здоров'я, яке ви, я впевнена, за літо зможете укріпити. Дай Бог вам всім і нам всім спокійного літа. Бажаю вам натхнення і нових творчих здобутків, бо ваші здобутки – це теж зброя проти ворога, якого ми обов'язково переможемо. Першими відзначили учнів за інтелектуальні і наукові досягнення. Серед них Анастасія Бабій, яка представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському рівні зі своєю науковою роботою. Буду захищати саме роботу з медицини на київському рівні, третьому етапі. Також я зайняла друге місце в секції української мови з нашої мановської роботи. Ми проводили дослідження виявлення впливу звукових хвиль та шумового забруднення на організм школярів, яку я роботу буду презентувати, захищаючи нашу область. Хочу подякувати моїм науковим керівникам, правому Віктору Павловичу, моєму науковому керівнику в секції медицини, та Калюті Валентині Олександрівні, моєму науковому керівнику в секції української мови. Відзначили також спортивні і творчі досягнення учнів за перемоги в різних конкурсах. У мене бабуся вишивала, я від неї це навчилася ще малих років. Я завжди з нею була, вона мене навчала. І мені це дуже сподобалося. Це відпочити можна. У мене є досягнення, я неодноразово перемагала в конкурсах з вишивки. Більший вагомий конкурс був – це «Тобі, великий педагог, присвячуємо до Дня пам'яті Василя Сухомлинського». Свої таланти, вміння та навички діти показали безпосередньо під час церемонії нагородження. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.